Вітання усім шанувальникам волейболу, з вами Даня Зихачко. Так, саме цей хлопчина, голос якого ви чуєте зачасту на трансляціях професіональної волейбольної ліги України. І ми спільно з лігою та продакшн «Дивись спорт» вирішили робити для вас огляди волейбольних баталій у рамках плей-офф жіночої суперліги «Демарт». Такий формат, на нашу думку, був би корисним для тих глядачів, які не мали змогу подивитися гру у прямому ефірі, і також для людей, які хотіли би подивитися детальний огляд з усіх сторін. Ми дуже хочемо бути з вами на зв'язку, тож додивіться цей випуск до кінця і обов'язково у коментарях напишіть свою думку, чи такий формат вам підходить, чи все ж таки, на вашу думку, щось варто додати. Ми обов'язково це врахуємо і будемо робити якісний контент саме для вас. Ну що ж, вистачає балачок, переходимо до огляду матчів плей-офф серед жіночих команд. Перед тим, як розпочинати огляд матчів плей-офф, постараюсь вам стисло донести формат та регламент. Отже, у жіночому чемпіонаті Суперліга Демарт, як ви пам'ятаєте, спочатку було представлено 8 колективів, але, на жаль, команда «Волинський край» припинила своє існування. Тож, 7 колективів у 3 колах регулярного чемпіонату змагалися між собою. На ваших екранах загальна таблиця після завершення регулярного чемпіонату. Формат проведення плей-офф такий. Перше місце грає з 8-м, друге місце з 7-м, третє з 6-м, а четверте з 5-м. Команда «Добродії» як переможець регулярного чемпіонату автоматично пройшла відразу у півфінал плей-офф, де чекає свого суперника у матчі, де змагається четверте та п'яте місце регулярки. А саме, команда «Балти» та збірної «Ю-17». Відповідно, переможець пари «Прометей-Галичанка» зустрінеться у півфіналі з переможцем пари збірна «Ю-15» і «Аланта». На стадії 1/4 команди грають до 2 перемог, а вже у півфіналах та матчах за медалі – до 3. Призери чемпіонату України, крім медалей, отримують звання майстрів спорту з волейболу і можливість проявити себе у Єврокубках. І як на мене, чудова мотивація, тож ми очікуємо дуже цікавих волейбольних баталій. Розпочали серію плей-офф «Балта» та «Ю-17». Безперечно, найбільш інтригуюча пара у 1/4 фіналу. До цього матчу команди зустрічалися 4 рази. 3 з яких у чемпіонаті та 1 раз у Кубку Ліги. І у всіх матчах була цікава та інтригуюча боротьба. Та все ж «Балта» у цьому співвідношенні перемог та поразок лідирувала 3-1. Тож фаворитками у цьому двобої вважали саме підопічні Сергія Кольцова. Та дівчата зі збірної «Ю-17» вже неодноразово протягом чемпіонату доводили, що недооцінювати їх аж ніяк не можна. І вони спроможні дати бій кожному. Тож нас очікувало дуже гаряче протистояння. Стартові склади команд на ваших екранах. Отже, перший сет запам'ятався досить впевненим початком від збірної. Результативні атаки та подачі принесли свій результат. Чого не скажеш про «Балту», де виникали проблеми у реалізації атак і Сергій Кольцов був вимушений брати ранній тайм-аут, який суттєво на розвиток сету не повпливав. Збірниці продовжили впевнено атакувати і нав'язували свою гру. Здавалося, що зможе видозмінити ситуація після тайм-ауту при рахунку 10-17, де гравчині «Балти» набрали 4 очки поспіль. Тож змушений реагувати Володимир Подкопаєв, і вгамувавши емоції своїх дівчат, збірниця вдалося тримати комфортну очкову дистанцію і надалі. Варто відзначити безперечно Маргариту Гейко, котра запалювала як ніколи. 23 очки від неї у цей вечір. 19 з них у атаці, 2 на блоці і 2 завдяки подачі. Також варто відзначити появу на майданчику у складі «Ю-17» Кіми Жаркової, котра розпочинала сезон у складі «Прометея», що грав у чемпіонаті Чехії. Безперечно, тренування з досвідченими та потужними дівчатами пішли на користь діагональній, і синьо-жовтим таке підсилення піде на користь. Ну і якраз таки поява на майданчику Жаркової та Молчанової допомогла дівчатам з «Ю-17» довести сет до логічного завершення 25-21, рухаємось далі. Початок партії запам'ятався великим
великою кількістю неподач, яких загалом в активі збірної було 13, а у Балти – 6. Партія йшла дуже рівно, і на майданчику дійсно була боротьба, яку всі вболівальники і очікували. Та все ж, ближче до завершення сету невеличку перевагу здобули сині-жовті. В основному найбільше навантаження у атаці в складі збірної було на Маргариті Гейко, котра проатакувала за гру 32 рази. І також Богдані Грицик, котра у цей вечір набрала 12 очок з 28 спроб у атаці. У складі Балти найрезультативнішою були Ірина Ногіна та Дар'я Перетядько, котрі набрали по 7 залікових очок. Одна з основних проблем Балти у цій грі був безперечно прийом. Всього лише 28% позитивного доведення м'яча, і саме це сприяло зачасту відриву для синьо-жовт. Однак, декілька невимушених помилок у атаці з боку U17 тримали інтригу цьому сеті, але при рахунку 24-23 останнє слово каже Богдан Грицик, і на перерву колективи йдуть з рахунком 2-0 на користь збірної U17. Після 10 хвилинної паузи, гадаю, кожен болівальник Балти сподівався, що колектив оговтається та повернеться у гру. Сергій Кольцов вирішив зробити тактичну ротацію, перемістивши Ірину Ногіну на позицію діагональної, а на позицію догравальниці з'явилася Анна Лиса, котра досить непогано увійшла у гру. Але початок у Балти, як і у першому сеті, вийшов не найкращий. І синьо-жовті забезпечують собі досить хорошу очкову перевагу. Переломний момент міг відбутися на серії подач від Дар'ї Перетядько, де Балта завдяки успішним діям зуміли набрати 7 залікових очок поспіль. Але загальна гра у захисті та атаці у збірної була на висоті. U17 вдалося переломити хід подій. Успіх на подачі і атаки від Маргарити Гейко забезпечили збірницям перевагу у третьому сеті і загальну звитягу на табло 3-0. Якщо коротко говорити про цю гру, то U17 по-хорошому здивували усіх шанувальників волейболу. Хороша реалізація атак, подача і відмінний захист принесли свій результат. Так як ми відзначали, помилок на подачі вистачало, але вони нівелювалися 7 ейсами за 3 сети. Щодо гри Балти, то відверто кажучи, вони не були схожі самі на себе. Чи далася в знаки тривала відсутність ігрової практики або ж переживання, про це ми будемо говорити після другої гри. А ми переходимо до наступного ігрового дня. Перша гра у другий день плей-офф відбулася між володарем Кубку Ліги Алантою та збірною України U15. Звичайно, що безперечним фаворитом у цій парі є дніпрянки, котрі є одним із претендентів на медалі чемпіонату. І початок матчу підтвердив цей статус для Аланти. Два успішних блоки забезпечили хороший старт. Дарина Оніщенко не дуже добре розпочала цей сет, тому згодом була замінена на Марію Гошилик, яка досить добре увійшла у гру і стала найрезультативнішою у складі U15 після першого сету. Перевага Аланти нарощувалась, але спостерігались і позитивні моменти у грі збірної. Лишень подивіться, як щиро дівчата радіють кожній результативній атаці. Варто відзначити, що на дівчатах зі збірної немає ніякої ваги відповідальності за результат. Все, що їм необхідно, це отримувати ігрову практику і безцінний досвід у двобоях з більш досвідченими гравчинями задля кращого виступу на Євроарені. Тож у дівчат Анастасії Котяренко була можливість грати більш розважливо, і вони цим у першому сеті вдало скористались. На подачах Вероніки Твердої синьо-жовтим вдалося скоротити відставання до мінімально і тим самим полоскотати нерви дніпрянкам. Та все ж досвід взяв своє, і ближче до завершення сету Аланта зуміла перехопити ініціативу та здобути перемогу у цій досить непростій партії. Це був самий бойовий сет у виконанні цих команд у цьому матчі. Якщо говорити за другу і третю партію, Аланта контролювала хід події завдяки хорошій подачі та реалізації атак. Гаррі Діязаров ще й мав можливість заграти гравчині, які мають менше ігрової практики, та все ж знову хотілося б відзначити самовіддачу дівчат зі збірної і їх щирі емоції.
Хоч нав'язати боротьбу U15 не вдалося, та з кожним матчем чемпіонату прогрес спостерігається неозброєним оком. Безперечно, вони є нашим волейбольним майбутнім. Найкращою гравчиною цього матчу стала діагональна Марія Проценко, котра набрала 17 залікових очок, 14 з яких у атаці і 3 блоком. А у складі U15 найрезультативнішою була Олександра Шкарупа, котра набрала 13 очок, 12 з яких у атаці і 1 подачі. А ми переходимо до наступного матчу цього ігрового дня, а саме двобою між командою «Прометей» і «Галичанки». Схожий є цей двобій з попереднім тим, що тут є виражений фаворит, а саме «Прометей», у якому ще й віднедавна грають дівчата, що повернулися з європейського турне у чеській екстралізі, лізі чемпіонів та «Мевці». Тож для «Галичанки» це була хороша можливість продемонструвати свої сили проти маститого суперника. І я вам скажу, початок здивував кожного, хто споглядав цю трансляцію у прямому ефірі. У «Галичанки» по-справжньому запалювала Валерія Дрьомова, яка спільно з усиллями партнера по команді забезпечила відрив аж у 8 залікових очок. Ну і звичайно, така ситуація аж ніяк не влаштовувала червоно-білих, і вони чимдуж почали скорочувати відставання на табло. Знову ж включається у атаці Валерія Дрьомова, котра зуміла перервати тенденцію набору очок від Прометея і здобути невеличку очкову перевагу для «Галичанки». Переломним не тільки у цьому сеті, але й у цій грі стала серія від Анастасії Маєвської, котра видала 10 подач поспіль. Ну і звичайно, результативність на блоці від капітана Прометея Світлани Дорсман, котра не тільки зуміла повернути Прометей у цю партію, але й виграти її з рахунком 25-18. Дуже цікава та неймовірна розв'язка в цьому сеті вийшла, і дійсно такий початок міг би стати і більш інтригуючим продовженням. Але не сталося, як гадалося. У другій та третій партії Прометей повністю контролював ситуацію і буквально не залишив шансі галичанці бодай поборотися. Денис Зуя мав змогу подивитися на гравчині резерву, які, до речі, і грали впродовж сезону за Прометей у ПВЛУ. А саме, це Поліна Дзюба, котра набрала 5 залікових очок і досить непогано відподавалася. Уляна Котар, котра набрала 8 залікових очок і завершила гру з 100% результативністю у атаці. Ну і звичайно Дар'я Капланська і Катерина Черкашина, які додали результативності команді. Щодо «Галичанки», то на жаль їх запалу вистачило до середини першого сету, а вже потім все під свій контроль взяли червонобілі. Звичайно, варто виокремити Валерію Дрьомову, котра набрала 10 залікових очок. На блоці гравчині Прометея грали відмінно. Загальних 12 чохлів стали безперечно однією з основних причин цієї перемоги. А найкращою гравчиною цього матчу стала догравальниця Євгенія Хобер, котра набрала 13 залікових очок. Безперечно, величезна увага була навколо матчу між Балтою та U17. Несподівано, легка перемога 3-0 для синьо-жовтих у першій грі здивувала кожного шанувальника волейболу. Тож, дуже цікаво, чи гравчині зі збірною зможуть закріпити свій результат і чи зробили висновки гравчині Балти. Цю гру ми коментували з Лібро, Прометея, Катериною Васильєвою, і, як на мене, у нас вийшов досить таки класний дует. Якщо б ви хотіли чути нас з Катериною частіше, то з вас вподобаєчка. І по традиції, склади команд. По початку матчу ми могли зрозуміти, що Балта заряджена на цей поєдинок, і розвиток першого сету був неймовірно цікавим та насиченим. У збірної знову ж таки запалювала Маргарита Гайко, котра набрала 9 очок за сет та загальних 16 за гру. А у складі Балти найактивнішими були Катерина Волченко та Дар'я Перетядько, котрі набрали по 7 очок за гру. Паритет тримався аж до самого завершення партії, де все ж синьо-жовті зуміли перехопити ініціативу і, здобувши декілька брейкових очок поспіль, додали перший сет до своєї скарбнички. Друга партія розпочалася з досить непоганого відриву для Балти. Дівчата Сергія Кольцова стабілізували прийом, і це дозволило грати більш комбінаційно. Гайко не так часто, але все ж помилялася у атаці, і це додавало додаткової впевненості гравчиням Балти. Але при рахунку 6-9 на подачу вийшла Вероніка Тверда, і спільними зусиллями з партнерками по команді збірній вдалося скоротити неприємне відставання на табло.
У другому сеті, та й загалом у цій грі, запам'яталася Христина Старостенко, котра атакувала досить потужно та впевнено, загалом набравши 9 залікових очок, 3 з яких на блоці. Сценарій розвитку був максимально схожим з першою партією. До самого ендшпілю команди йшли з рівним рахунком, та все ж знов більш виважено зіграли синьо-жовті. Гейко приносила користь у атаці саме сімка, і U17 ставить крапку у цій партії елегантною скидкою за блок. 2-0, збірні залишився ще один крок до потрапляння у четвірку найкращих. Третя партія, можна сказати, стала фінальним акордом цієї гри. U17 зловили справжній кураж. Богдана Грицик результативно почала цю партію і загалом набрала 11 залікових очок, 3 з яких на подачах. Ну і повне домінування було впродовж усього сету. Вероніка Тверда, котра здорово вела гру, також відзначалася ось такими результативними та ефектними скидками. Тож, як результат, розгром у цьому сеті і загальні 3-0, U17 виходить у півфінал Суперліги Демарт з волейболу. Якщо брати до уваги два поєдинки між цими командами, то відразу ж кидається в очі чудова підготовка підопічних Володимира Подкопаєва до серії плей-офф. Дівчата, незважаючи на свій молодий вік, продемонстрували змістовну та якісну гру на майданчику, що й дало загальний позитивний результат. Якщо дивитися на статистику, збірницям вдалося знову вчинити феєрію на подачах – загальних 6 ейсів, а також плідно попрацювати на блоці та у атаці. Щодо балти, то як у першій грі, так і у другій, підопічним Сергія Кольцова не вдалося нав'язати ту боротьбу, яку ми звикли бачити у виконанні цієї команди. Якщо у другій грі балтянкам вдалося стабілізувати прийом, то реалізація атак залишалась на низькому рівні – лише 35%. Тож, програвши цю серію, балта очікує ігри за розташування у нижній частині таблиці. А збірну U17 ми вітаємо з цією перемогою і можна сказати лише одне. Добродію у півфіналі буде, ох як, непросто. Останній день у рамках плей-офф не подарував нам величезних сенсацій. Якщо говорити за матч Прометей-Галичанка, то червоно-білі контролювали хід подій впродовж усієї гри, а у тернополянок виникали проблеми у прийомі та реалізації атак. Знову ж, у Дениса Зуя була можливість задіяти дівчат резерву, котрі досить якісно себе проявили. І, незважаючи на не дуже позитивне доведення м'яча, Прометей тримав хороший відсоток у атаці та вкотре здорово проявили себе на блоці. Тож, впевнена перемога 3-0 і прохід у півфінал чемпіонату України. Без сюрпризів пройшла і друга зустріч між Алантою та U15. Як і в попередній грі, у дніпрянок відмінно працював блок. І по 11 залікових очок за гру набрали відразу 3 гравчині. А саме Катерина Дзензеловська, Марія Проценко та Лідія Лучко. Незважаючи на поразку 0-3, дівчата з U15 отримали цінний досвід і готуватимуться до матчів з 5 по 7 місце, які пройдуть за круговою системою в одне коло. Суперники синьо-жовтих – Балта та тернопільський колектив «Галичанка». А команду Аланти ми вітаємо з виходом у півфінал чемпіонату, де їх очікує Прометей. Перша гра півфіналу в рамках плей-оффу чемпіонату Суперліги Демарт відбудеться 14 березня і розпочнуть команда Добродій та збірна України U17. Ну а вже 15 березня у двобої зійдуться колектив Аланти та Прометея. Шановні глядачі, ось таким вийшов сьогоднішній огляд. Сподіваюся, що вам усе сподобалось і ви зацінити його своєю вподобайкою, а також підпискою на цей канал. А з вами був Даня. Бережіть себе. Слава Україні! Ще обов'язково почуємось.